Привіт усім, хто живе в очікуванні свят та нових звершень. Сьогодні в мене особливо важлива місія. І проведу я вам надзвичайну подорож та знайомство. А знайомити я вас буду з одним із наших глядачів. Але не просто з хлопчиком, а з особливою людиною. Дуже люблю пофілософствувати, почитати і дізнатися більше про людей, які багато роблять і багато досягають. Переглядаю із захватом їхні нагороди і титули і захоплююсь. Та найбільше мене вражають діти, надзвичайні діти. Нещодавно дізналася про хлопчика Юрчика. Йому лише 6 років, а ось бажання жити та пізнавати цей світ у нього більше, ніж багатьох із нас. Але не все так просто. У Юрка діагностували рідкісне захворювання з не менш дивною назвою – СМА. Тобто спінально-м'язова атрофія. І те, що для нас здається буденним – дихати, рухатись та усміхатись – для Юрка є подвигом. А ось про більше його досягнень нам краще розповість його мама. Ми багато займаємося, вчимося, готуємось до школи. Юрко знає кольори і любить малювати. І в нас є така дошка після кожного заняття, кращі наші малюнки, ми собі вивішуємо. День в нас розпочинається дуже рано, о 5-й годині ранку. Юрчик зазвичай прокидається і в першу чергу ми робимо потягусі. За таким ніжним добрим ранком приходять медичні такі процедури, без яких просто неможливо. Інгаляції, відстукування, лежання на животику, відкашлювання. А вже після цього, у годині 6-й, п'ємо теплу водичку з медом. Це він вже також любить. І включаємо собі перший мультик. Так, коли закінчується мультик, ми починаємо їсти. В 10-й годині в нас зарядка. Режим Юри чергується. Що 4 години він їсть, що 4 години він п'є, що 4 години в нього медичні процедури. Юра не говорить самостійно, на жаль. Він подає сигнали з допомогою різних апаратів. І коли він пікає, так, Марта каже, не пікай, мама зараз прийде. Але щоб його день не був таким насиченим, тільки процедури, не таким болючим і сірим, ми завжди придумуємо собі якісь ігри. Готовий? Парам-парам-парам-пам-пам-пам. Учитель завжди прості бажання. Спінально-м'язова атрофія – це таке захворювання, при якому ти самостійно не рухаєшся та не дихаєш. Тому Юрко підключений до безлічі різних апаратів, які допомагають йому жити. Догляд та спостереження потрібні 24 години на добу. Але найбільше Юрко не любить, коли його залишають наодинці. Тому завжди є хтось поряд – мама, тато чи молодша сестричка, яка не тільки спілкується чи грається з ним, але дуже допомагає батькам. Для життя вдома Юрчику потрібні апарати, які допомагають йому бути вдома. Це насамперед апарат штучної вентиляції легень. Неможливо знати про стан дитини, не маючи пульсоксиметра, який вимірює рівень кисню, тобто наскільки добре він дихає. До апарату в нас ще є зволожувач. Насправді апаратів дуже багато. Юрчик не ковтає і вся слизь, яка збирається в роті, в носику, треба забирати з допомогою відсмоктувачів. Ми живемо за містом, так, і мусимо передбачити всі можливі ситуації, наприклад, виключання світла. На жаль, ці апарати дуже-дуже дорогі, і самостійно батьки не можуть їх придбати. І, наприклад, з нашого досвіду ми купували вживані апарати за кордону. Але це апарати списані. Вони нам доступні по ціні, але за рік, за два ці апарати також ламаються, виходять зі строю. І треба думати про те, щоб купити наступний апарат. Від цієї техніки фактично залежить Юрчикове життя. Найбільшою проблемою як для Юрчика, так і для його батьків є те, що в нашій країні не так вже багато можливостей для лікування та підтримання життя дітей із таким же діагнозом. Є безліч фахових лікарів із добрим серцем. Але обладнання та кошти на ліки і харчування – це те, чого справді бракує. Юрчик такий не один. Діток із захворюванням СМА є багато, але не всіх ми можемо зустріти на вулицях. Адже для них навіть найменша застуда може стати загрозою для життя. Найбільш чутливим органом є легені, які допомагають дихати. СМА – це дуже складне захворювання, складне не тільки для дитини, а для цілої сім'ї.
Але діагноз – це діагноз, і чим швидше батьки приймуть цей діагноз як стиль життя, тим швидше почнуть допомагати дитині, почнуть собі допомагати, акумулювати свої сили, щоб жити з дитиною, розвивати, дарувати кожен день радість, тому що фактично немає значення, скільки ми проживемо, важливо, як ми проживемо. Знаєте, ми живемо в очікуванні свята Миколая, а його найбільша заслуга – робити подарунки. Неочікувані подарунки. Я думаю, що настав час і нам допомогти цьому святому в його нелегкій праці. Юрко, як ніхто інший, показує нам, як треба любити життя та боротися за нього. Отож, давайте допоможемо йому в цьому.